Юля Литвиненко торкнулася дуже, дуже важливої теми. Я її, теми цих бурштинових воєн. Я її знаю на свою прикрість дуже добре, тому що це стосується в першу чергу моєї Рівненської області, найбільше в Україні запаси багатих на бурштин земель. Так само це багата бурштином-волинська, земля і житомирська. Перестрілок вчора насправді було дві. Перша перестрілка була в день в селі, яке називається Старе село Рокитнівського району Рівненської області. Приїхала некая криша, як вони представилися, від неких тернопільських. Почали наїжджати на місцевих бурштинокопачів, яких я в жодному випадку не виправдовую, і погрожувати їм, що ті, хто не буде платити дань, да, здравствуйте, я ваша криша, хто не буде платити дань, будуть кидати бойові гранати в двори. І показували їм ці бойові гранати. Уявіть собі, це не ДНР, прости господи, не ЛНР, навіть не прифронтова зона. Це спокійна, тиха Рівненщина, яка недалеко від кордону з Євросоюзом. І там таке відбувається. Звернулися місцеві в Національну поліцію Рокитнівську. І що ви думаєте? Євтушик, керівник Національної поліції в Рокитнівському районі, який, очевидно, причетний до цього. Одну із заяв взагалі не реєструють. Другу заяву від людей реєструють і повна бездіяльність. Коли це вчора дійшло до перестрілки, внаслідок чого двоє людей були серйозно поранені, то поліція нарешті включилася. Але не на стороні закону і правопорядку, а на стороні відвертих бандитів за їжі. Я з цього приводу звернувся вчора до начальника управління Нацполіції на Рівненщині Валерія Присяжнюка, до ВО керівника Нацполіції Вадима Трояна, до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Тому із вимогою негайно відсторонити від виконання службових обов'язків начальника Нацполіції в Рокитнівському районі пана Євтушика. А минулої ночі в час 30 мені позвонили місцеві мешканці з Олевська і повідомили про ту ситуацію, яка відбулася там. Там і аналогічна історія, тільки приїхавши, здравствуйте, я ваша криша, представлялися не тернопільськими, а львовськими. Все те саме. Погрози, гранати, перестрілка, тільки більше поранених. І це говорить абсолютно про одну річ. І, на жаль, сьогодні ніхто, крім Олега Ляшка, на Погоджувальній раді тему бурштина не підняв. Тому що бурштин, сонячний камінь, це неймовірне багатство, яке нашій країні дав Господь. Коли багато аналітиків при всій повазі пишуть про те, що от якщо легалізувати і навести порядок галузі, то це 500-700 мільйонів доларів в бюджет, то уявіть, скільки це при тому, що які зараз курси. Це 500-700 мільйонів доларів. То навіть це абсолютні дурниці, бо реальні цифри набагато вище. Китайські фахівці рахували, що для України при грамотному законі, співавтором якого є я і мій колега з радикальної партії Андрій Артеменко, інші депутати, при грамотному законі експортний оборот по бурштину може бути 10 мільярдів доларів на рік. Це може бути галузь української економіки номер один. Зараз у нас найбільший експортний оборот по зерну, тому що сіла ціна на метал. Але може бути по бурштину. Є закон, проголосований в першому читанні майже 2 роки тому. Скільки разів я виступав і в парламенті, і на ефірах, скільки разів закликав, проголосуйте закон в другому читанні. Можливо, він не досконалий. Давайте вносити Андрій, правки. Дозвольте, я завершу, пане Костянтин. Я не тебе перебиваю. Ну, женщина. Я завтра. Ну, имей совість отношение к ведущей. Ну, в конце концов, Андрюш, тебя не остановить и не закончить. Я в отношениях с женщинами сам разберусь. Я дуже шаную і люблю пані Світлану. І я думаю, що їй, як будь-який український патріот, болить те, що мільярди доларів йдуть повз бюджет, болить те, що вирубують безбожно український ліс, що ми лишимо своїм дітям. І є закон. І я зараз закликаю усіх депутатів не бути байдужими, керівництво Верховної Ради. Питання, нарешті відновити роботу бурштину, вони цікавиться дуже багатьох і поза межами парламенту, так, і зокрема, що і треба робити? Перше, зачистити силові структури. І кожен відвоює свій варіант і свій вплив на цю надзвичайно, цей надзвичайно важливий сонячний камінь. Я, з вашого дозволу, дуже коротко скажу, що треба зробити. Перше, зачистити силові структури від таких, як Євтушик, від таких, як от я не раз звертався до міністра внутрішніх справ з вимогою відсторонити колишнього вже начальника поліції Рівненської області Сергія Максимова, і це нарешті відбулося півроку тому. Тих, хто кришує незаконний видобуток бурштину, зачистити силові структури від перевертнів в погонах, це перше. Друге, відновити, я закликаю зараз керівництво Верховної Ради і спікера Парубія, відновити діяльність робочої групи, оперативно завершити роботу над законопроектом, щоб він був максимально досконалий, і в другому читанні прийняти наш закон про реалізацію видобутку бурштина. Ми знаємо, що в бюджеті на 2017 рік, зокрема, закладені, так, доходи від видобутку бурштина. Ви можете об'єднатися у цьому питанні, що
щодо легалізації бурштину, зокрема з Бориславом Розенблатом, так? З фракції блоку Петра Порошенка. Я знаю, він розділяє всі наші позиції. От об'єднається, він так само представляє коаліцію і інтереси коаліції. Я думаю, що таку потужним політичним фронтом, не лише представникам коаліції, зможете розв'язати це питання, розділивши інтереси нашої коаліції. По-друге, це має бути вища коаліція. Пане Костянтине, от зокрема з приводу Лего.